Звалище, що в районі Д, уже не димить. Про успішне приборкання полум'я повідомляють у прес-службі міськвиконкому. Нагадаю, весь минулий тиждень полігон на Пацаєва активно тлів. Колись на цьому місці були резервуари міських очисних споруд. Тепер вони вщент заповнені непотребом. На звалище роками звозили промислові відходи, опали листя та обрізане гілля майже з усіх Черкас. Тому дати раду займанню було надзвичайно складно, кажуть рятувальники. Їм у цьому пособляли комунальники. Вони прочистили тамтешню захаращену свердловину, аби гасити пожежу ґрунтовими водами. Причиною пожеж займання, які були, може бути або самозаймання, тому що значна температурний режим, той, який був, встановився на території області, України, взагалі спекотна погода, або необережне поводження людей з вогнем, тому що суха трава, достатньо необережно покинутого недопалка, і починається загорання, яке йде всередину.